Сьогодні в The Music говоримо про місцеву нью-металеву сцену. Команд, які грають у цьому напрямку, достатньо багато, респект кожній з них. Але я хотів би зупинитись на формації Lookin' Loud. Ці хлопці поєднують нью-метал з репкором. Але це аж ніяк не навала спущених рифів та безглуздого речитативу з мазафаками та іншим непотребом. В текстах групи є щось таке, що буде однаково цікавим як 14-річному підлітку, так і категорії 30+. Початком для групи можна вважати 2012-й. На той час це був звичайний інтернет-проєкт. Композиції записувалися в домашніх умовах, без живих ударних та викладались в мережу. Але згодом музиканти прийняли рішення створити повноцінний бенд. У 2013-му команда затверджує назву Lookin' Loud, остаточно визначається із складом та починає активну концертну діяльність. Звичайно, стадіонів хлопці не збирали, але енергетика команди під час клубних виступів просто розривала шаблони. Минулого року команда була змушена призупинити діяльність. Один з гітаристів відправився до лав Збройних сил України нести строкову службу. Десь у ці дні музикант має повернутись, у зв'язку з чим група вже анонсує появу нового матеріалу. Що ж, будемо чекати, а поки ж дивимось минулорічне відео групи «Моя последня роль» – Lookin' Loud.